Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами дня у студії Марія Котенко. Сьогодні об 11 годині в Тернопільському окружному адмінсуді завершилось підготовче слухання справи про скасування наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації. Зазначу, позов до суду на управління освіти і науки міськради подала мати 5-річного Рената Хасана Анна Хасан, яка не зареєстрована у Тернополі. За словами жінки, причиною позову стало те, що 7 червня її сина вихователі не впустили в дитсадок номер 20 через несплату за навчання. 15 серпня відбулось слухання справи. Тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міськради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Судове слухання перенесли на 18 вересня цього року. Сьогодні наступне засідання призначили на 14 годину 17 жовтня цього року. Про це нам повідомив адвокат Анни Хасан Ростислав Небельський. Сьогодні було вирішено питання про долучення до справи необхідних судодокументів. Також міська рада заявила клопотання про те, що вони хочуть надати весь перелік договорів, які зараз укладені з людьми, на підтвердження того, що в разі скасування наказу будуть певним чином порушені права тих, хто вже уклали договори. Насправді ми заперечили проти такого, оскільки якщо і дійсно укладено багато договорів, проте вони укладені за незаконним наказом, як ми стверджуємо, і будемо наполягати на цьому в судовому засіданні. І коли суд скасує оскаржений наказ, то всі, хто заплатив кошти за цим незаконним наказом і договорами, укладеними за ними, будуть мати право на те, щоб ці кошти повернути. Міська рада і всі органи пішли шляхом правового сепаратизму, коли вони, наприклад, можуть собі дозволити обійти положення Конституції базового законодавства в плані освіти, де вказано, що дошкільна освіта, як не тільки дошкільна, наприклад, базова теж, є безкоштовною в комунальних і державних навчальних закладах, проте міська рада вважає, що тільки за критерієм реєстрації. Зареєстрований в місті Тернополі, відповідно, ти маєш право на таку освіту. Не зареєстрований, то треба укладати договори і платити гроші. Ну, такий підхід не тільки є порушенням прямої норми Конституції, а він є порушенням антидискримінаційного законодавства. Ми боремося за те, щоб його також скасувати, тому що він є незаконний. Для чого вони оце все крутять, вертять, я не розумію. Невже нема оправи над ними всіма? Просто сил нема і нервів не вистачає, чесно. За словами адвоката Ростислава Небельського, Анна Хасан також звернулася до Львівського апеляційного суду з проханням зупинити дію чинного наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, поки триватиме розгляд справи у Тернопільському окружному суді. Вчора, 17 вересня, Львівський апеляційний суд відкрив провадження у справі, каже Ростислав Небельський. Щоб дізнатися позицію Тернопільської міськради, ми звернулися до начальника управління освіти і науки Ольги Похиляк. Зараз вона у відрядженні. Ситуацію прокоментувала її заступник Ірина Сум. Я не буду сьогодні пояснювати десь і акцентувати увагу щодо законності прийнятого рішення, оскільки це рішення Тернопільської міської ради, відповідно, воно пройшло всі ступені щодо його прийняття. Тобто і юридичним відділом, і Тернопільської міської ради, і відповідно нашими юристами дане питання вивчалося і дане рішення прийняте. Справа в тому, що зараз ідуть процеси децентралізації. І питання створення освітніх послуг для забезпечення дітей як дошкільною освітою, так і загальною середньою, так і позашкільною освітою – це питання органів місцевого самоврядування. Через те ми першочергово надаємо право щодо здобуття як дошкільної освіти, так і загальної середньої та позашкільної освіти дітям, які проживають і зареєстровані на відповідній території, тобто дітям, які зареєстровані і проживають у місті Тернополі. У випадках, коли у нас є вільні місця у закладах дошкільної освіти чи у так знову ж таки у школах і позашкільних закладах, ми можемо на договірній основі надавати їм ці послуги, оскільки їхня територіальна громада не може забезпечити їх відповідними послугами на своїй території. Всі законодавчі акти у сфері освіти, вони відповідають тим нормативним документам, в яких це передбачено. Це і закон України про освіту, і закон України про загальну середню освіту, так що ми не вбачаємо, що тут ми десь допустили помилки. Ми надалі відслідковуватимемо розгляд справи і повідомимо про рішення Тернопільського окружного адмінсуду після наступного засідання, яке відбудеться 17 жовтня о 14 годині.
1 жовтня у Тернопільській області починається військовий призов. Цієї осені мають призвати 23 тисячі, повідомив заступник військового комісара обласного військомату Петро Сирко. Набір триватиме 3 місяці. Більшість солдатів нестимуть службу в західному регіоні України, зазначив Петро Сирко. В зону операції об'єднаних сил їх не направлятимуть. А саме, призив буде проводитися в жовтні, листопаді та грудні місяці. Що хочу сказати? Перш за все, це зумовлено тим, що збільшилась кількість призивників для комплектування команд молодого поповнення, для Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. У зв'язку з цим було прийнято це рішення провести призив у грудні, щоб розгрузити роботу, а саме навантаження на районні призивні комісії. Повістки почали видавати з 1 вересня. Якщо призовнику її не вручили, він повинен сам з'явитися у військомат, повідомив військовий комісар Тернопільського міського військомату Микола Бойко. Він зазначив, що в разі неприбуття у визначений час призовника притягнуть до адміністративної, а в подальшому, можливо, й до кримінальної відповідальності. У разі отримання повістки призовник зобов'язаний з'явитися у військовий комісаріат на дату і час, яка визначена у повістці. У разі неотримання повістки з тих чи інших причин, бо в нас хлопці люблять кричати, а мені повістки не була, чи то керівник його не оповістив, чи то ЖЕК, призовники зобов'язані в 10-денний термін з'явитися в військовий комісаріат. Як було сказано, черговий призив у нас розпочався з 1 вересня. Тобто з 10 вересня до 10 вересня вони повинні з'явитися у військовий комісаріат, в якому вони перебувають на обліку, щоб не було порушень законодавства. Поважними причинами, тобто призовник може не прибути в зазначений час з поважних причин, які визначені постановою Кабінету міністрів. Це стихійне лихо, його хвороба або, не дай Бог, смерть близьких родичів. Сьогодні о 14-й годині до Тернополя приїдуть представники 1-го добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, аби представити свою діяльність та вручити відзнаки тернопільським лікарям-добровольцям. Повідомив завідуючий відділенням політтравм 1-ї лікарні швидкої допомоги, що на вулиці Шпитальній, Едуард Ремезюк. Ця організація працює 1-й добровольчий медичний шпиталь «Благодійний фонд», створений Міністерством охорони здоров'я, Міністерством оборони і Генеральним штабом Збройних наших сил для того, щоб допомогти армії, фронт, допомогти цивільними медиками. Працює ця організація вже 4 роки в зоні АТО. Більше надана медична допомога більше 40 тисячам осіб, як військових, так і цивільних. Вони нагороджують учасників свого проєкту. А зокрема, Ремезюка Едуарда Валерійовича, завідуючого відділенням політравми в міської лікарні швидкої допомоги лікаря-хірурга, який декілька разів брав участь в їхньому проєкті, добровільно їздив у якості цивільного медика в зоні АТО. Нагороджують лікаря-анестезіолога Зайчківського Сергія Адамовича. Він також бере участь в цьому проєкті і регулярно їздить в зоні АТО, надає допомогу медичним збройним силам. Там працюватимуть наші кореспонденти. Репортаж дивіться в новинах о 17-й годині та на нашій сторінці у соцмережі Facebook «Новини ТТБ. Обласне радіо». У лісі Лановецького району вирубали дерева на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень. Про це повідомив завідувач сектору екологічного контролю Держекоінспекції області Михайло Онищук. За його словами, найбільше дерев вирубали на території Білозірської, Буглівської, Снігурівської сільських рад і в лісі заповідного урочища Каленикові гори. Матеріали перевірок передали до Лановецького відділення Нацполіції в Тернопільській області. Попередньо було перевіжено 4 сільських ради, нараховано 700 тисяч збитків, а зараз ще перевірено 2 ради, і це в загальному було здійснено незаконних рубок на території Ленівецького району на 1 мільйон 300 тисяч. Всі ці матеріали ми, безумовно, передаємо в місцеві відділення поліції, оскільки бачимо ознаки злочину за статтею 246, щоб здійснили розшукові дії, виявили порушників і їх відповідно притягнули до відповідальності. Крім того, ми надаємо приписи сільським радам, звертаємося до обласної ради, до обласної держадміністрації, щоб в цьому питанні навести порядок. Оскільки ці всі ліси були створені за рахунок державних коштів, на сьогоднішній момент вони у віці 60-70 років,
повноцінно виконують свою роль лісівничу, необхідно їх зберегти. А для того, щоб зберегти, їх треба передати державним лісогосподарським підприємствам Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. Наші кореспонденти поїхали у Лановецький район. Більше про це дивіться в інформаційному випуску о 19-й годині та на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. Гарного вам дня і на все добре.